Хочу звернутися і до тих, хто приїздить на приїздить в Україну і з усієї України в Луцьк і на Волинь. Шановні біженці, я маю на увазі чоловіків. Ми бачимо, як містом гуляють, насолоджуються краєвидами нашої Волині чоловіки, які могли би бути корисними не тільки в гарячих точках, але тут на громаді. Будь ласка, розумійте, що ви не є туристами, ви не є тими, хто може насолоджуватися мирним життям. В країні війна. Допомагайте усім. Будьте частиною того великого організму, який ми називаємо український народ. Нам потрібні ваші руки, нам потрібний ваш розум, нам потрібні кошти, які ви можете так само переказати на війну. Ми усі наближаємо День перемоги. Він буде, але нам треба ще працювати для перемоги.